летючий корабель. Анатолій Качан. Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля. Тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти, і місяць, іграшка природи, над нами сяє з висоти. Поглянь, під парусом зеленим пливуть на палубі землі сусіди наші безіменні, дельфіни, зубри, журавлі. Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб 5 материків були сповиті не димами, а синім диханням лісів. Ти бачиш, знов цвіте калина, виходить з берегів Десна. Це в нашу славну Україну весна заквітчана прийшла. Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля. В навколо сонячній мандрівці нехай щастить тобі земля.